В Україні масові поховання євреїв є місцями пам'яті про конкретну людину, а також загалом про єврейський народ та пов'язані з ним події. Кіркути, так називають єврейські цвинтарі у Західній Україні, є культурною спадщиною громад та частиною історії нашої держави. Місце упокою єврейського населення огороджено новим бетонним парканом заввишки 2 метри. Це така загорожа висока і немає хвіртки. Я не знаю, як туди попасти. Ось таке довге кладовище, високий паркан. Оформленої хвіртки на території поки немає. Два входи із західної та південної сторін міцно закриті штахетником та металевими ґратами. Жодних оголошень з телефоном сторожа чи адміністратора я не виявила. А варіантів легітимного проникнення на цвинтар не залишилося. Добротний бар'єр, встановлений з метою перешкоди вандалізму, сміттєзвалищу та випасу худоби. Близько години я ходила навколо загороджувальної стіни у пошуках проходу та в очікуванні допомоги від перехожих. Нарешті з боку вулиці з'явився місцевий мешканець, до якого я звернулася за допомогою. Делятинець з радістю відгукнувся. Розкрутив на металевих ґратах дріт, прикреплений до бетонних стовпів, що відкрила мені можливість зайти на кіркут. Делятин розташований на річці Прут за 42 кілометри на південь від Івано-Франківська. До 1939 року містечко перебувало під польською владою у складі Австро-Угорщини. Жителі єврейської національності займалися торгівлею. У них були лавки, майстерні. З 1 липня 1941 року до 1944 року Делятин був окупований гітлерівцями. У період Голокосту серед єврейського населення було близько 5 тисяч жертв. Свідки масового вбивства згадують, що заарештовували всіх євреїв та привозили на загибель вантажівками, а також пригоняли пішки. Німецький солдат вимірював розміри могили, а єврейські чоловіки її копали. Жінки чекали. При цьому фашисти курили та сміялися. У Делятині було 5 акцій зі знищення євреїв, проведених німецьким мобільним загоном та поліцією безпеки. Згідно з архівами, гетто в Делятині не було, але є й свідчення розташованого в центрі одного гетто, обгородженого парканом. Закони гетто зобов'язують євреїв переселитися на певну територію і самовільний вихід з якої карався смертною карою. З тими, хто допомагав євреям ховатися або не повідомляв про подібні випадки, також жорстоко розправлялися. Ймовірно, у Делятині була своя майстерня для виготовлення меморіальних плит, оскільки вони відрізняються за властивостями каменю та стилем розписів від кіркутів у сусідній Надвірній та Миколичині. На могильних стелах високохудожнім різьбленням висічені епітафії, цитати з Біблії та інших духовних книг, барельєфи птахів, тварин, релігійних символів, рослинного орнаменту в зашифрованому вигляді повідомляють про особистість та характер похованих. Найчастіше зустрічається зображення лева, що уособлює юдеїв. Птах означає охоронницю домівки і зустрічається на похованнях жінок. Це старі мацеви. Тут поліграфія не збереглася. Цей камінь трохи відрізняється. Тут зображені птахи. Очевидно, секцій забракло по всьому периметру довжиною близько 500 метрів, і частину території обнесли сіткою-рабицею. На внутрішній стороні горожі встановлена інформаційну табличку, напис на якій виконано на східній мові. У середині цвинтаря встановлені стовпчики для подальшого огородження могил від приватного фермерського господарства, рогаті вихованці якого можуть вільно переміщатися містом мертвих.
У північній частині є пам'ятник у вигляді піраміди, але без таблички та верхньої надгробної плити на подвійному похованні. На цьому кладовищі мацеви виконані в одному стилі і з однакового каменю. Відрізняється, ніж надвірні. Мабуть, тут майстерня була своя. Тут більш новіші, мабуть, написи збереглися, можна ще щось прочитати. Намагаюся дату знайти. Тут бачу дата 1939 рік. Якраз перед війною Другою світовою. Представники Європейської ініціативи дослідження єврейських цвинтарів встановили приблизну кількість надгробних каменів, близько 500 уцілілих мацев. Бачу дата 1940 рік. Це вже останнє. Ну і видно, що тут більш новіші мацеви на цьому боці. Найстаріший датується 1893 роком. Тут нічого не можна зрозуміти. Ще недавно, судячи з супутникових знімків та спиляних пеньків, цвинтар потопав у дихких чагарниках. Наразі територія розчищена, молодняк випилений, гілки винесені, звалище знищено. Але дрібне побутове сміття, сліпучі і скрипучі під ногами осколки скла доводять, що мотлах на Божій ниві з'явився не сам по собі, а хтось масово, довгий проміжок часу зносив сюди непотріб. У Європі єврейські цвинтарі включають не лише в туристичні маршрути. Єврейські некрополі заявлені у списках Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зарості дикі всі знищені, папороть тільки росте. Не на всіх порталах можна розібрати написи та символічні малюнки. Дощами, вітром та морозом час точує орнаментальні та каліграфічні малюнки. Тут такий великий надгробок. Збереглися зображення птахи. Так, тут в цьому місці камінь був інакший. Використовувався трохи інший камінь. Цілілі пам'ятники нагадують про зниклу єврейську громаду. Якщо порівняти з Миколичинським і Надвірнянським цвинтарем, то тут цвинтар більш доглянутий, огороджений, але багато надгробків вже повалених, на жаль. Телятинський єврейський некрополь. Більш-менш в доглянутому стані, але отам по схилам є сміття, пасуться кози. На схилах мацеви вже всі повалені. Недарма євреї ховали десь на пагорбі, ближче до неба. А на схилах руйнівна вода повалила надгробки. Ці написи ще майже нічого не розібрати. Здається, зображені лев. Делятинський єврейський цвинтар розмірами більше, ніж кіркути у Надвірні і Миколичині, і йому пощастило з благодійниками. Дуже багато надгробків розбито. З цього боку вже залишилися уламки. Єврейська організація допомогла навести лад на меморіальному місці. Розкидані уламки схожі з трагічними долями умерлих, а сумна картина нагадує притчу про час збирати каміння. Так хочеться запитати, звідки тут скло? Видно, що тут палили сміття. Все, йду до хвіртки.
Дякую, що мені тут відчинили. Ну все, останній погляд. Ось така хвіртка, ну, вона закрита на дріт. Мені прийшлося закривати все, я відновила дріт, закрила все. Делятинський єврейський некрополь знаходиться у північній частині селища, на захід від головної дороги, на вулиці Погрібнич. Від залізничної платформи Любіжня до Кіркута відстань 600 метрів.